Андрій, а що це в тебе таке? Спайдерко. Буває, відкриваєш коробку і здається, що в ній бачиш більше мінусів, ніж самого ножа. І це в сучасному світі, де новизна і різноманіття – запорука життя будь-якого ножового бренду. Однотипні грінди, загальні дизайни, бісячий отвір, який послаблює міцність клинка і псує таку загальну естетику для багатьох. Не менш бісячий горб на культових моделях. І навіть без урахування отвору достатньо делікатні клинки, багато простих замків, багато де використовуються прості матеріали на руків'ях. І часом складається враження, що у села Глесера не всі вальти в колоді. Проте Спайдерко й досі дуже популярний в світі, продається шаленими кількостями, і Україна в цьому списку не є виключенням. Наприклад, в нашій мережі Спайдерко ніколи за загальним прибутком не випадає з топ-3 як в роздрібній мережі, так і оптовій. Та й загалом половина з цих ножів, які лежать тут на столі, належать моїм колегам, які я познімав з їх кишень спеціально для цього відео. Як ви розумієте, простої відповіді, чому Спайдерко за більш ніж 30 років досі залишаються популярними, не буде. Відповідь буде комплексною і такою багатогранною. І треба заздалегідь сказати, що всім виробникам ножів є чому повчитися насправді у цієї легендарної американської компанії, та й не тільки виробникам, а нам з вами, якщо ми будемо це сприймати дещо метафорично. Перший крок, друзі, фундамент. І це перший пункт, з якого вдало стартували Спайдерко, це практичні інновації. Не інновації заради інновацій, не якісь мікроскопічні зміни, якими часто грішать сучасні смартфони. Типу, ми посунули камеру на міліметр лівіше. Тож, 1981 рік і відразу дві інновації. Перше – це кліпса для носіння ножа на кишені, не в чехлі, не просто на дні кишені, де ніж бовтається, а зручно на кишені. І друге – це Spider Hole, отвір в клинку для однорукого відкриття ножа, який з часом стане ще й візитівкою Спайдерко, за яким його будуть всі впізнавати в світі. Як і годиться, все класне, все інноваційне, корисне, з часом стає класичним і оцінюється багатьма у світі. На початку, коли тільки Сел Глесер придумав ці інновації, ніхто цього не зацінив. Але з часом ось ця дірочно-шпеникова одноручна традиція була запущена в маси. 1984 рік. Спайдерко демонструють світу свій Spider Edge, серейторну крайку, яка дуже добре себе зарекомендувала в спеціальних роботах і теж, як і годиться всьому класному, не була зацінена відразу іншими виробниками. Хоча з часом, важко собі уявити якогось культового гравця на ринку ножів, який би не розробив свій серейторний клинок, свою серейторну крайку або не купив патент у Спайдерко. Ну і зрештою, кінець 80-х, перша половина 90-х років – це упор на легкість та віднайдення такого різучої геометрії, різучого стандарту для клинка. І ось так за буквально 15 років Спайдерко витиснуло з класичного складаного ножа нову історичну ножову віху, в якій ми живемо і зараз. Я кажу про EDC-ножі. Другий пункт, друзі. Вдалий маркетинг, підкріплений легендаризацією їх ножів, а також залученням в поп-культуру. Давайте з поп-культури і почнемо. Ще з початку 90-х Спайдерко активно починають залучатися в кіноіндустрію, чим створюють собі таку топ-впізнаваність завдяки асоціації з культовими акторами або їх не менш культовими персонажами в кінострічках. Так, наприклад, Сільвестр Сталлоне популяризує ендур в своєму скелелазі та денному сяйві. Ми бачимо Цивіліан, хоча це матріарх, бо Цивіліан ви розбираєте постійно, в Bad Boys, в
Ганнібалі та DC-шному Панішері ми бачимо Гарпію, а Дензел Вашингтон та Вілл Сміт популяризують поліс на фулсерейторі, хоча це ендуро, бо поліс ви теж розбираєте постійно, в ролях, кого б ви думали, звісно, поліцейських. Ну і, власне, поліс, мабуть, є найпопулярнішим ножем в кіноіндустрії на сьогоднішній момент в своєму класичному вигляді з фулсерейтором та фальшлезом, тому що використовувався просто в якійсь величезній кількості кінострічок та серіалів і асоціюється з таким небезпечним ножем в руках дуже хлопців, при тому по обидві сторони барикад, як з сторони добра, так і зла. В якісь моменти це навіть дійшло до абсурду, як в прекрасному фільмі «Патруль», коли головний герой демонструє нам ніж Сміт і Вессон на камеру і каже, що це спайдерко. DC з Marvel? Ой, DC з Marvel. Punisher. Ага. Окей. Чому я сказав з DC дійсно? Окей. З іншого боку, Спаї чи не перший бренд, який починає прив'язувати конкретні моделі своїх ножів до якоїсь професії або діяльності. Воркер найкращий для робітників, поліс для поліцейських, мілітарі, все сімейство для військових, рескью для рятівників, шаман для дивних людей, UK Penknife для британців. Ендура взагалі для всіх, і це насправді недалеко від істини. Вони навіть придумали ніж для захисту від зґвалтування в загальному душі американської армії десь на Близькому Сході. І це спрацювало. Шаман для дивних людей, я його поняв. Да, хорошо. Так і запишемо. Ну, це краще, бо британці найбільш попущені, вони якось просто в категорію виведені. Ну, вони дійсно зробили, прикинь. Через те, що у них законодавство дуже закручене, вони дійсно зробили, типу, UK-літійку для того, щоб британці могли купувати спайдерко. Більше у них всі інші моделі у них поза законом. Але спайдерко досі не зробила ніж для таких людей, як Андрій Шарп. Не підходить під жодну з категорій. Ну, да. Третій пункт, друзі, це ґрунтовне розуміння селом Глесером ергономіки та компонування її принципів в одному предметі. І передусім я маю на увазі зручне носіння ножів на кишені. Якщо ми розглянемо культові моделі від Spyderco, які мають такі солідні розміри, але через свою пласкість, легкість та такі округлі форми стали еталонними прикладами для носіння ножа на кишені. Ви, мабуть, інколи чули від мене, коли я кажу там Enduro Approved в плані комфортного транспортування ножа на кишені. Непомітного, яке ви не відчуваєте протягом цілого дня або тривалого періоду. При цьому ось ця пласкість в ножах від Spyderco, вона не бездумна. Є якась розумна межа, яку Spyderco віднайшли в своїх формах. Ширина, товщина, довжина та фірмова фактура від Spyderco дозволяють утримувати ніж дуже зручно в руках. І не побоюся сказати, що, мабуть, ось такий варіант, як ми бачимо на ендурі, це, мабуть, найуніверсальніше руків'я з усіх вироблених на сьогодні EDC-ножів в світі. Ну і третій підпункт – це комбінування спайдерківського отвору з упором під великий палець, що є і практичним винаходом, і мінімалістичним, що дозволяє мінімально задіювати якісь технологічні процеси при виробництві. Ну і, звісно, з часом це стало візитівкою компанії Spyderco і дозволило бути впізнаваною навіть за силуетом. Четверте. Розуміння принципу правильного клинка. В 90-х роках Сел Глесер вчергове мотнувся в майбутнє на машині часу і зрозумів, що EDC-ніж – це легкий ніж, а легкий ніж – це легкі роботи. І тому зробив тотальний упор на різучий клинок з коронним зведенням в потрійний клин, який і на сьогодні є еталонним прикладом в такому збалансованому варіанті пенетрація та різ. А рубання та розколювання він залишив своєму одвічному конкуренту Ліну Томпсону. З іншого боку, за Spyderco
закріпилася така слава популяризатора найбільшої кількості сталей в своїх ножах. Хоча більшість з цих сталей не є ножовими, проте вони мали хороші характеристики саме для виробництва клинків. І, мабуть, більшість цих сталей перетворилися саме на ножові завдяки такому термоядерному характеру села Глесера і його котячій цікавості. Хочеш спробувати нову сталь? Заглянь в каталог Spyderco. Наступне – робота з замками. Не гребуючи класичними замками, такими як беклок чи, наприклад, лайнер-лок, Spyderco час від часу розроджуються справжніми шедеврами. Переосмисливши той самий лайнер-лок, вони зробили всім уже відомий, запатентований Compression Lock. З іншого боку, дочекавшись, поки зникне патент Леса де Аксіса на Axis Lock, Spyderco не просто зробили його копію, а розробили свій власний Ball Bearing Lock, витиснувши з цих двох платформ, з цих двох концепцій максимальну зручність та максимальну надійність. Наступний дуже важливий і, мабуть, теж інноваційний пункт – це робота в різних цінових сегментах і, відповідно, виробництво в різних країнах. За бюджет у нас відповідає Китай. Такий собі баланс між ціною, якістю та дешевими сталями, що дорівнює доступність. Це у нас підбренд Bird. Маленькі мікропіпки, які чомусь подобаються дівчатам. Та, звісно, Ambitious та його 3 легендарних брати. Чи брати, правильно. Далі, це Японія, Seki City, мабуть, найбільш робочі і, відповідно, популярні ножі. Середній ціновий сегмент – це Police, це Endura, це Endela, Delica та багато інших культових і дуже робочих моделей. І, відповідно, по сталям це VG10 та в більшості випадків щось середнього цінового сегменту. Далі найбільш культові, такі найбільш визнані моделі виробляються, звісно, в USA, Golden Colorado, Планета Земля. Тут є такі легенди, як Шаман, Манікс, сімейство Military та його молодші брати. Звісно, Native з усім його різноманіттям. І хоча інколи саме американці щось трошечки не допрацьовують на фінальних етапах роботи, бувають питання зі збіркою чи трошечки зі слюсаркою, але тим не менш саме USA-на лінійка дорога залишається найбільш культовою та визнаною в усьому світі. Далі Італія. У Spyderco були різні періоди виробництва в Італії, але в основному це єдина така спільна риса з усіх цих епох співпраці з італійцями – це дивність. Наразі ми бачимо декілька колаб з Lion Steel, це Spy Opera. Не дивлячись на свою дивність, ми визнали колективно, що це елегантний ніж. І якщо це недорогий сегмент, то це дійсно щось дуже дивне, як на прикладі з ножем Rowdy. Треба відзначити, навіть на цьому ножі таку реактивність і хвацькість компанії Spyderco і села Глесера, тому що в певний період в США розроблювався законопроект, який дозволяв провозити ножі певної категорії з певними характеристиками в ручній поклажі в літаку. Уявіть собі, можна було в літак заходити за цим законопроектом з ножем. І ось Rowdy розроблявся саме для цих задач. Законопроект, наскільки я пам'ятаю, був уже після 11 вересня, і, звісно, він не був прийнятий, не був перекваліфікований в закон. Тому Rowdy зараз залишається таким маленьким диваком, хоча на сталі М398 цікаво його було б спробувати як якийсь різачок. Сталь у нас досить непопулярна, проте супер крута. Ну і, звісно, найдорожчий сегмент наразі це Тайвань. Хоча у компанії Spyderco теж були різні періоди, і в якийсь період, якщо я не помиляюсь, Тайвань був там ледь не в бюджетному сегменті. Наразі це найбільш технологічні, найбільш такі цікаві, дорогі за виконанням, за геометрією, за дизайнерами ножі, які, скоріш за все,
є таким колекційним предметом, ніж робочим. І можливо, це і непогано, можливо, це і стратегія компанії Spyderco, тому що робочих моделей дійсно у них і так багато. А в даному випадку це у нас така противага справжнього Китаю, отій сідзіньпінівській колонії. Друзі, і нарешті впізнаваність. Якщо бенчмейт ми впізнаємо за метеликом, а за гаком ми впізнаємо Ерні Емерсона, то спаї видають нам відразу подвійну дозу. Це і культовий робочий отвір під упором-горбочком, а з іншого боку ось цей маленький павучок, який сплів надзвичайно великі, хоч і тонкі, але при цьому міцні тенета, в які потрапляють щасливі ножимани по всьому світу. Мабуть, за впізнаваністю ось цього маленького павучка та загальним таким абрисом Spyderco займають серед пересічних громадян по всьому світу почесне друге місце після легендарного Victorinox. І це теж визнання. Це відео можна було простягувати до нескінченності, але настав час підсумків. І я думаю, варто похвалити компанію Spyderco і особисто Села Глесера за те, що вони вміють витискати максимум з будь-якої концепції, ідеї чи навіть якогось технічного вузла. Тому, мабуть, Spyderco і досі популярні, бо на основі практичних інновацій вони набудували цілий такий діснейлендівський багатобаштовий замок, який поєднує в собі довершену, закінчену і DC-геометрію, і DC-концепцію. Не чекайте, уже нічого кращого не придумають. Поєднує в собі історії та легенди, які підкріплюють маркетинг. І, звісно, постійне розширення сталевого кругозору. Чого тільки вартує Multeam, а також їхні спринтрани та лімітки. Spyderco на сьогодні – це символ функціональної культури та естетика цілої епохи. Наразі я особисто не маю жодного ножа Spyderco, але з моєї голови не виходить поліс на фулсерейторі, хоча це не поліс. Не виходить Endura, не виходить Матріарх, не виходить Шаман та Манікс. Не знаю, чи є ще якийсь бренд, який по кількості різних своїх ножів, які дуже схожі між собою, заліз так глибоко мені в голову. Як, в принципі, і моїм колегам, хоча вони, мабуть, в мізках уражені менше, ніж я. Проте навіть у Гріші є Endura на К390. Що ж, друзі, шануймося, шановні ножимани, Апостол Глесер дивиться на вас. Па-па.